Статіста для економічних досліджень. Взагалі, статіста – це такий веб-сайт, так, він знаходиться за адресою statista.com. Надає вона доступ до статистики та досліджень понад 80 тисяч тем та сфер інтересів. Дозволяє користувачам отримувати швидкий доступ до інформації про ринки, галузі промисловості, наприклад, про ринок автомобілей або про ринок, наприклад, електронної комерції. Доступ до ресурсу у нас в NaukMa став можливим завдяки проєкту University Partnership for Pre-Service Training in Government Communications. Це грант, який було отримано Могилянською школою врядування, виконується за підтримки US Department of State і Університету Індіани та NaukMa. Отже, в нас це нова база, вона з'явилася лише цього року. Що містить статіста? По-перше, це галузеві економічні макродані із ключовими показниками ринкових тенденцій. По-друге, це дані опитувань щодо різних тенденцій та прогнозів. По-третє, це дослідження поведінки споживачів. Статіста збирає, оцінює та публікує ключові статистичні дані з різних тем. І ми, як користувачі, маємо повний огляд наявних даних на певну тему. А звідки статіста взагалі бере свої дані? Звідки вона цю статистику збирає? Ну, по-перше, що у статіста є власні дослідники, які займаються такими дослідженнями. По-друге, статіста використовує дані із державних установ європейських, із міжнародних організацій, із наукових журналів та академічних публікацій, з різних інститутів дослідження ринку, бере різні групи вивчення споживачів та спілкуються з різними науковими установами, які надають ті чи інші статистичні показники. Яким чином можна користуватися статіста? Якщо ми знаходимося на кампусі нашого університету, то просто потрібно загуглити статіста, і в нас відкриється цей веб-сайт. Не потрібно із кампусу вводити ніяких логінів або паролів. Статіста в нас працює на кампусі за перевіркою email, за перевіркою IP-адрес, тобто всі, хто знаходиться з 1 по 10 корпуси, у будь-якому Wi-Fi, у будь-якому вільному комп'ютері, все, що можна знайти, наприклад, сісти в читальній залі бібліотеки. Якщо ви, наприклад, не з NaukMa, але ви хочете працювати з цим ресурсом, можна зайти в бібліотеку, зайти в читальну залу, і в читальній залі статіста буде працювати без логіну і без паролю. Але якщо ви працюєте віддалено від кампусу, наприклад, з іншого міста і так далі, то можна працювати за корпоративною поштою. Тобто є така можливість роботи з корпоративною поштою на домені ukma.edu.ua. Для цього потрібно зареєструватися на сайті. Ось таким чином обираємо форму реєстрації академік, академічні установи, пишемо сюди свої дані, ім'я, прізвище, імейл. Обов'язково реєструємося з корпоративного імейл. І тоді статіста буде працювати із дому. Взагалі, для того, щоб щось там знайти, варто користуватися пошуком, звичайним пошуком, таким самим, який працює і в інших базах даних, і в Google, і у Web of Science, і так далі. А якщо ви були на минулому тренінзі, ми з вами говорили, що конкретну фразу ми будемо шукати у лапках, так само у статіста, так само в Google. Все, що нам потрібно знайти із конкретного, конкретна фраза, конкретне речення, конкретна назва якогось документу, навіть конкретний відомий вислів якоїсь людини чи персонажу, ми беремо завжди у лапки і таким чином знаходимо точну відповідність цієї фрази. Тому, якщо нам потрібно знайти якесь довге слово чи словосполучення, чи речення, наприклад, holiday season e-commerce, так, електронна комерція святкового сезону. Ми беремо цю фразу у лапки і таким чином знаходимо конкретну відповідність. Ми з вами вже говорили на минулому занятті, що пошук у базах даних в нас завжди відбувається англійською мовою. Ну, бази даних таким чином працюють, незалежно від того, де вони були розроблені, у Німеччині чи в Україні, чи в Китаї, чи в якихось інших країнах, вони заточені на
назви, ключові слова і анотацію англійською мовою. Пошук англійською мовою в базах даних виводить всі результати всіма європейськими мовами. Точно так само це буде працювати і в Statista. Ми шукаємо англійською мовою, в результатах можуть бути і німецька, і французька, і іспанська, і так далі. Так само, як в Google, ми з вами говорили, є оператори пошуку, в Statista є спеціальні оператори, наприклад, оператор виключення. Для того, щоб виключити якесь слово, яке ми не хочемо бачити в наших результатах, ми ставимо знак оклику перед цим словом. Так, трошки відрізняється від наших попередніх варіантів, які ми розглядали. Так? В Google працював оператор not, і в EBSCO працював оператор not. Тут ми ставимо знак оклику перед якимось словом, яке ми не хочемо бачити у нашому результаті пошуку. Наприклад, ми хочемо дослідити весь сезон продажів, який передує Різдву і Новому року. Так, ми можемо написати «Holiday Season Retail». Але нас цікавить лише от продажі у фізичних магазинах, а не в онлайн-магазинах. Ми можемо написати слово «онлайн» і поставити перед ним знак оклику. Таким чином ми виключаємо всі згадування про онлайн-продажі і залишаємо лише згадування про такий фізичний ретейл. Далі, символ «астеріск» так само працює в Statista. Називається він підстановочний знак, ну але, звичайно, що його прийнято називати астеріск або в народі зірочка. Він ставиться перед або після слова для пошуку варіантів цього слова, тобто пошуку префіксів або пошуку різних закінчень цього слова. Ну, наприклад, гарним прикладом є слово produce, так? Від цього слова є похідні, наприклад, produce, product, production. Продукувати продукт, продукція, або consume для consume, consumer або consumption. Ми можемо написати корінь слова produce, астеріск або consume, астеріск і знайти ці різні варіанти закінчення слів. Взагалі, де ми будемо з вами проводити пошук? Коли ми заходимо в Statista, одразу ж на першій сторінці в нас є поле пошуку. Тут можна писати слово, словосполучення у лапках, або якесь конкретно корінь слова із астеріском. І нам Statista ось таким чином, як на знімку екрану, одразу ж підкаже, яким чином, які слова тут ми можемо використати. Тому що одразу ж Statista для нас підбирає всі найбільш популярні результати пошуків, які взагалі проводились у Statista. Але краще за все шукати щось, ну таке, достатньо широке, а потім використовувати фільтри для того, щоб вже по максимальній кількості документів відібрати мінімальну кількість того, що нам дуже точечно підходить для нашого запиту. Ну, наприклад, знову ж таки, ми з вами пишемо корінь слова consume, астеріск ставимо і знаходимо різні варіанти закінчення цих слів, які будуть включати і consumer, і consumption, і так далі. Отже, ми з вами провели пошук по consume астеріск, і ми можемо сортувати все, що ми знайшли. По-перше, за релевантністю, або датою, або популярністю, або за країною. Наприклад, нас цікавлять лише результати по споживанню consumption в Україні. Тому ми можемо ось тут у фільтрі Location Focus, тобто фокус по локації, звузити наш фокус лише до України, обрати лише Ukraine. Або залишити весь світ, тому що якщо ми нічого не оберемо, то за замовчуванням Statista нам буде показувати дані по споживанню у всьому світі. Далі. Statista не вітає наші логічні оператори, які ми з вами вже знаємо, такі як AND, OR і NOT, але вона, можна сказати, що автоматизувала їх. І в нас є такий фільтр, який називається Search Accuracy, точність пошуку, в якому можна обрати високий пошук, тобто багато результатів, нормальний пошук, тобто буде знаходитися достатньо релевантні документи, або низький пошук, тобто висока точність результатів і дуже мало документів. Для цього у пошуці використовуються якісь якраз логічні оператори, але ми їх не бачимо, ми просто обираємо з вами
Велика кількість документів, середня кількість документів чи мала кількість документів, але вони будуть дуже точно відповідати тому, що ми хочемо знайти. Наприклад, коли ми обираємо normal, нормальне, тобто середнє значення, ми шукаємо всі введені терміни за допомогою сполучника and. Коли ми обираємо wide, тобто широкий, ми шукаємо введені терміни за допомогою логічного оператора OR. Тому що OR знаходить нам більшу вибірку документів. Ми знайдемо, наприклад, і consumption, і production, якщо у нас були обидва ці слова. І якщо ми обираємо high, ми відображаємо лише найбільш релевантні результати. Тобто це буде взагалі дуже маленька вибірка, але це буде точно ті результати, де вказано кожне наше слово, і ці слова стоять поруч одне з одним. Тобто це буде маленька вибірка, це буде декілька документів. Взагалі, що статиста нам пропонує? Ну, звичайно, що просто статистика. Статистика, яким чином вона в нас буде виглядати? Це будуть якісь таблиці із даними, із кількісними даними, які нам потрібно буде власноручно аналізувати. Ці дані надаються із понад 1 мільйона різних статистичних даних, із різних навіть різних баз різних країн – німецької, англійської, французької та іспанської. Статиста надає різні прогнози та опитування, наприклад, 5-річні прогнози на актуальні теми, ексклюзивні опитування серед споживачів та експертів. Ну, але найбільш популярною статиста є саме через свою інфографіку. Так? Наприклад, ми можемо обирати з безлічі варіантів від красиво оформленої інфографіки до повних галузевих звітів або до якогось поглибленого аналізу в базі reports і так далі. А якщо ми взагалі ще не знаємо, що саме нам потрібно шукати, ми можемо обрати собі теми, topics, для того, щоб ознайомитися із тим, що взагалі говорять по тій чи іншій тематиці. Наприклад, ми хочемо досліджувати якийсь ринок товарів, наприклад, ринок, візьмемо соціальні мережі, так? Ми хочемо досліджувати соціальні мережі, ми ще не знайомі взагалі з цією темою, можемо обрати topics, вибрати там соціальні мережі і подивитися, що взагалі статиста пропонує. Можливо, вже є якісь аналітичні документи, чи є вже написані публікації, вже все є проаналізоване, або є якісь дані досліджень, які нам потрібно буде аналізувати власноручно. Звіти. Це готові, вже написані кимось для нас різні галузеві звіти у стислому форматі. Тобто, якщо ми вже маємо якусь тему, яка нас цікавить, і ця тема стосується ринки послуг, якісь, можливо, галузі промисловості, то ми можемо знайти звіт по конкретній галузі, по конкретній тематиці, і його просто собі скачати, тому що він вже написаний. Це вся інформація на певну тематику в одному документі. Для того, щоб знайти звіти, ми можемо або провести пошук, знову ж таки, по слову якомусь, наприклад, consumption, так, споживання, і потім у фільтрах обрати studies and reports, тобто дослідження і звіти. Обрати їх, і таким чином ми отримаємо доступ в наших результатах лише до написаних звітів. Другий варіант, як це зробити, в статиста зверху є ось така от панель навігації. Так, тут є statistics, reports, outlooks, tools, infographics, services і так далі. Нас цікавлять reports, тобто звіти, reports. І якщо ми зайдемо сюди, в цей розділ, ми зайдемо в розділ всіх звітів, які є в статиста по різних тематиках. Ну, зверху вони, звичайно, кожного дня публікують якісь дуже актуальні, дуже гарячі теми. Наприклад, тематика звітів про блогерів у TikTok, так, є сьогодні найбільш актуальною. І натиснувши на цей звіт, у нас відкривається повний звіт по цій тематиці. Відкривається сторінка, де йде опис цієї теми, про що буде йти мова, YouTube, маркетинг, онлайн-маркетинг, TikTok, різні соціальні мережі. І є опції для завантаження повного тексту у форматі PDF або PowerPoint.
Навіщо потрібен PowerPoint? Ну, PDF ось таким чином буде завантажуватися. PowerPoint для презентації. Тобто нам потрібно зробити презентацію по якійсь тематиці, наприклад, презентація до якогось курсу. І нам достатньо зайти у статіста, знайти цей звіт, і ми вже можемо скачати собі готову презентацію і з нею виступити із своїм домашнім завданням або із якоюсь підсумковою роботою по цій тематиці. Будь ласка, вже готовий звіт по використанню різних брендів у TikTok станом на липень 2021 року. Це ж чудово, тому що вже все є готовим, залишилось тільки використати. Далі, експертні дані. Експертні дані – це теж є один із фільтрів у нашому пошуці. Він ось такий от зелененький. Експертні дані – це буде те, що стосується конкретних ринків. Так? Те, що нас може зацікавити. Наприклад, ми досліджуємо ринок реклами і медіа, або ринок охорони здоров'я – healthy markets, або digital markets, або, наприклад, technology, так, якась технологія, або mobility markets – це ринок автомобільної промисловості. Обираємо той ринок, який ми хочемо дослідити, переходимо в нього і можемо подивитися повний огляд експертних даних по конкретному ринку, тобто повний аналіз ринку. Також для того, щоб знайти повний аналіз ринку, ми можемо зайти в розділ «Огляди» у панелі навігації, ось тут він згори, «Outlooks», тобто «Огляди», і подивитися на огляди конкретного ринку. Обираємо той, який нас цікавить. Ну, наприклад, сьогодні ми з вами беремо «Mobility Market Outlooks», це буде стосуватися автомобілів, якогось автотранспорту, ось тут нам підказують, travel and tourism, тобто те, що буде стосуватися, очевидно, що літаків, залізничного транспорту, все, що стосується туризму, motorcycles, smart mobility, passenger cars, тобто легкові авто, обираємо те, що нам цікаво найбільше, наприклад, ми візьмемо сьогодні з вами категорію легкові авто. Відкриється сторінка з показниками продажів авто за різними сегментами в усьому світі. Звертайте увагу, що тут можуть бути виставлені показники по якійсь конкретній країні або по всьому світові. Ну, зараз ми з вами бачимо на знімку екрану показники worldwide, тобто по всьому світові. Make, тобто производитель, тобто той, хто є власником якоїсь марки, обираємо всі марки автомобілів або якусь конкретну. Можемо обрати різні марки і їх порівняти, compare to, і, звичайно, що можемо обрати якусь валюту, наприклад, долар Сполучених Штатів, і подивитися на ці показники. Обираємо ті країни, які нас цікавлять, тому що, звичайно, що наше дослідження, скоріш за все, буде стосуватися якихось країн, які нам ближче. Це може бути Україна, Білорусь, Сербія, Польща, ті країни, які ми хочемо досліджувати. І обираємо конкретні марки виробників або залишаємо всі, якщо хочемо порівняти, наприклад, всі марки автомобільних виробників в різних країнах. Таким чином у нас відкриваються ось такі красиві графіки. Ми можемо їх собі налаштовувати. Це буде pie chart, круглий графік, або діаграма, або якісь інші види графіків, так як нам це більше буде подобатися. Налаштовуємо їхній зовнішній вигляд і дивимося на результати. Якщо нам потрібні не графіки, а таблиці із даними, тут так само є можливість перейти в tables, тобто таблиці, переглянути ці кількісні дані у вигляді таблиць, або завантажити їх собі. Завантажити можна і ось цей pie chart, і таблицю з даними, або і те, і інше, якщо нам для нашої роботи, для нашого тексту, для нашої курсової, дипломної чи домашнього завдання потрібно і те, і інше. Ну, і, звичайно, ще є і інші види графіків, наприклад, дані по відсоткам продажів авто за типом палива нам пропонуються. Ми можемо побачити бензин, дизель, електрика, гібрид, альтернативні палива. Все це проілюстровано у вигляді ось таких графіків, можемо їх також налаштувати, і вони матимуть той вигляд, який нам більше подобається. Дані по цінам на авто залежно від сегменту ринку, так? Large cars – великі машини, там мінівани,
brands – це такі, як мінівени, міні-карс, маленькі машини, luxury cars. Це якийсь преміум-сегмент, так? Якщо ми це досліджуємо, тут все дуже детально розписано. І зверніть увагу, що дані є прогнозами, тобто вони закінчуються аж у 2025 році. Тобто це прогноз по зростанню цін на авто, залежно від їхнього сегменту, аж до 2025 року. Якщо нам потрібні дані у вигляді таблиць, то ми переходимо у табличний ось такий перегляд. І дані можна собі скачати у форматі Excel. Download as Excel. Ось тут з правої сторони. І у вигляді Excel всі ці кількісні показники ми собі можемо зберігти на наш пристрій. В даному випадку ми зберігаємо кількісні показники огляду автомобільного ринку. Ось таким чином. Там також доступний у розділі «Огляди» Outlooks, доступний огляд цілої країни. Звичайно, що нам цікавим буде огляд цілої країни, тому що ми живемо в Україні і нам потрібно, скоріш за все, те, що стосується України, те, що стосується української економіки або різних галузей розвитку. І тут ми можемо побачити такі дані, як валовий внутрішній продукт, валовий національний дохід, індекс споживчих цін, курс обміну валют, інвестиції, контроль корупції. І там є дуже багато різних тем. Заходимо в розділ Outlook – огляди, обираємо Country Outlook – огляд конкретної країни, і відкриється такий перелік із прапорами різних країн з різними регіонами, обираємо український прапор, або якщо ми досліджуємо якусь іншу країну, обираємо іншу країну, наприклад, Сполучені Штати, або Велику Британію, або Німеччину, або Білорусь, будь-яку іншу країну. Ну, в даному випадку ми беремо Україну. Наприклад, таким чином будуть виглядати показники валового національного доходу. Вони в нас доступні в форматі графіків, але можемо переходити у вигляді діаграм, таблиць. І, звичайно, що можемо це все собі завантажити. Дані, показники інвестиційного ринку в Україні за роками. Зверніть увагу, що знову ж таки це є прогнозами, тобто дані по інвестиціям, інвестиційному ринку йдуть аж до 2025 року, тобто це є прогнози. І ми можемо знову ж таки їх переглядати в різному форматі або завантажити собі у форматі екселівських таблиць. Ну, те, чим статіста славиться в першу чергу, це є, звичайно, що інфографіка. Інфографіка або візуалізація статистичних даних. Вона потрібна для того, щоб проілюструвати ту чи іншу інформацію, яку ми пишемо у наших текстах. Наприклад, це може бути наукова стаття, і ми досліджуємо, ну, візьмемо, наприклад, Facebook. Ми досліджуємо Facebook. Ми можемо написати слово Facebook у поле пошуку в статіста, потім застосувати фільтр інфографіка. Ось тут він в нас з лівої сторони. Ставимо галочку біля інфографіка, і в нас залишається лише візуалізація, лише якісь картинки, малюнки, діаграми або інша візуалізація, яка стосується Facebook. Потім ми вже обираємо ту тему про Facebook, яка нас найбільше цікавить, і завантажуємо собі цю інфографіку. Другий шлях – це зайти в розділ «Інфографіка», який знаходиться ось тут в нас, на горі, у панелі інструментів. Так? Називається він «Infographics». «Infographics». Натискаємо на нього, і в нас відкривається взагалі вся інфографіка, яка доступна у статіста. Ми можемо обирати щось таке найбільш цікаве. Кожного дня вони викладають daily infographics, тобто свою нову інфографіку, яка тільки сьогодні вийшла. Тобто це будуть теми, які є найбільш актуальними саме сьогодні. Це буде щось дуже-дуже нове. А вони постійно слідкують за новими темами, і вони постійно є в розумінні того, що є цікавим для суспільства. Знову ж таки, вам дуже раджу підписатися на статіста у Facebook або в Instagram. А вони щодня публікують якусь цікаву інфографіку з однієї із тем. А ну, наприклад, я підписалася і щодня бачу для себе цікаві тематики, які стосуються різних спеціальностей, різних галузей знань, наприклад, по продажам айфонів за різні роки, або по кількості, я не знаю, по відкритості свободи слова в різних країнах. Тобто це буде щось, що може бути вам цікаво, і одного разу ви побачите ту інфографіку,
яка, скоріш за все, стосується і вашої теми, і можете її використати у своїх домашніх завданнях, рефератах, в курсових, дипломних та навіть в якихось вже більш серйозних текстах. Отже, на сторінці інфографіка можна передивлятися взагалі всі такі ключові, цікаві тематики, які є проілюстрованими. Коли ми знайшли або через пошук, або у вкладці «Інфографіка», те чи інше зображення, тобто ту чи іншу інфографіку, ми відкриваємо із нею сторінку, і там обов'язково доступна анотація. Анотація, в якій іде мова взагалі, що це було за дослідження, хто його провів, звідки були взяті дані, тобто джерела даних, хто проводив саме кількісне дослідження, по якому намальовані дані діаграми, пай-чарти і так далі. Кому належить ця інформація і є інструменти для завантаження. Ось в такому вигляді ми можемо собі завантажити цей малюнок. Він завантажується у форматах JPEG, PNG, тобто в різних зображеннях. І, звичайно, що тут є інструмент для правильного цитування. Тому що, якщо ми хочемо цю інфографіку використати у нашій статті, по-перше, ми маємо право це зробити, але лише за умови, якщо ми правильно процитуємо цю роботу. Так, це теж є чиясь робота, цей малюнок також потрібно додати в свої списки використаних джерел та літератури. Тут, по-перше, статіста нам автоматично генерує правильне посилання, тобто URL-адресу. А також в кінці під кожним малюночком в нас є можливість створити, автоматично згенерувати собі посилання в одному із доступних стилів. Ну, існують різні стилі, ми про це вже з вами говорили на минулому занятті, тому що в кожній галузі науки є свої нюанси оформлення списків літератури. І навіть те, що ми беремо у статіста, тобто якусь інфографіку або таблиці, потрібно оформити залежно від якогось стилю оформлення списків літератури. Наприклад, якщо це суспільні чи соціальні науки, то це, скоріш за все, буде стиль APA, American Psychological Association. І якщо це цей стиль, нам він потрібен для оформлення списків літератури у нашій статті, ми обираємо тут Select Citation, обрати стиль цитування, знаходимо APA, і нам залишається лише от Ctrl-C, Ctrl-V, і вставляємо цей правильний опис, це правильне цитування, у свій файл вордівський, у списки використаних джерел та літератури. Або не у вордівський, а у будь-який інший текстовий файл, яким ви користуєтеся. Звичайно, що нас цікавить завантажити це все із статіста на свій пристрій. Ну, по-перше, якщо ми працюємо зі статиста з кампусу, тобто ми приїхали у бібліотеку нашого університету, знайшли вільний комп'ютер. Ми загуглили слово «статіста» або написали «statista.com». У нас відкрилася ця база даних. Відкрилась вона без логіну і паролю, тому що ми на кампусі, і статіста перевірили нашу IP-адресу, бачать, що це Києво-Могилянська академія, і впускають нас без логіну і без паролю. Далі, другий крок, що ми робимо? Ми у поле пошук, ось тут, таким от чином, можемо ввести свої ключові слова і знайти документи по тим тематикам, які нас цікавлять. Ну, якщо нас цікавить, наприклад, конкретна статистика, тобто якісь кількісні дані у вигляді таблиць, або якісь звіти у вигляді PDF або презентацій, або інфографіка у вигляді JPEG або PNG, ми знаходимо відповідні документи, відповідні матеріали, які нас цікавлять. Відкриваємо кожну сторіночку. От, наприклад, Annual Production of Plastics Worldwide, щорічне вироблення пластику, тобто пластикової продукції із 1950 по 2020 рік. Нас цікавлять і кількісні дані, і, можливо, що і візуалізація. Тобто нам потрібні і таблиці, які ми хочемо проаналізувати, і по результатам свого аналізу написати свій текст для статті і так далі. І візуалізація, тобто ми хочемо завантажити і графіки, і діаграми, і це все. З правої сторони в нас є download і опції для завантаження. Опції є PDF, Excel, PNG, тобто якесь це буде зображення у форматі PNG, і PowerPoint Presentation, тобто одразу ж можна собі і завантажити і презентацію із цими даними. Платформа «Статіста» дозволяє завантажити вміст у різних форматах,
праворуч від кожної статистики обов'язково є всі доступні варіанти завантаження. А варіанти завантаження працюють як на кампусі, так і з дому. Тобто, якщо ми користуємося статистою із дому, тобто ми заходимо через свою корпоративну адресу, так само є можливість завантажувати кожен документ. Цільові групи. Звичайно, що наше дослідження може стосуватися конкретних людей або якихось груп дослідження, і ми можемо їх дослідити, знайти по ним інформацію у такому розділі або в таких документах, які називаються теми або topics. Вони позначені червоненьким кольором. І я знаю, що в нас студенти, коли користуються статиста, спочатку взагалі не використовують фільтри. Вони пишуть якесь слово, наприклад, Facebook у графі пошуку, і, не використовуючи фільтри, їм одразу ж показують всі-всі-всі-всі-всі результати, які також включають і теми. Теми – це якісь підбірки із інформацією, які не містять повних текстів, і тому студенти можуть бути розгублені. Вони не розуміють, чому вони провели пошук, але от знайшли от такі от червоненькі документи, в яких немає повних текстів, немає чого скачати. Тому що теми – це взагалі підбірки різні, підбірки інформації. Тобто можна починати знайомитися з якоюсь темою, знайшовши ось ці от topics. Ось тут по запросу Facebook в нас є 60 різних тем. І коли ми зайдемо в кожну тему, там будуть просто якісь статті чи посилання на різні статті із інформацією. Тобто у форматі HTML буде викладено той чи інший текст, який буде стосуватися Фейсбуку. А якщо нам потрібно провести пошук по слову Facebook і знайти собі таблиці із даними досліджень, інфографіку, огляди, якісь звіти по Facebook, то звичайно, що ми з вами маємо проставити галочки біля статистика, для того, щоб знайти таблиці з даними. Forecasts and surveys, тобто якісь дослідження, ставимо галочку біля них і можемо знайти документи у форматі PDF або PowerPoint presentations. Infographics і знайти документи у форматі PNG і JPG, це буде візуалізація, про яку ми з вами вже говорили. Якщо ми знаходимо тільки topics, тобто тільки теми, ми знаходимо якісь оглядові матеріали, які можуть не містити ні таблиць, ні зображень, ні PDF-документів і так далі. Якщо ми хочемо ознайомитись з якоюсь темою, знову ж таки, з лівої сторони обираємо дослідження і звіти, ось тут topics, або ще можна обрати studies and reports. Studies and reports – це також може бути дослідження цільових груп. Обираємо категорію, яка нас може зацікавити. Companies and consumers, markets and countries і так далі. Давайте з вами щось спробуємо знайти. Для того, щоб щось знайти, нам потрібно, звичайно, зайти у статиста. Я можу навіть прибрати зараз цей сайт. І так, як знаходжуся я на кампусі, або ви, якщо приїдете на наш кампус, можете це зробити так само. Просто в графу пошуку ми пишемо statista.com. І в нас відкривається ось наш сайт статиста. Ну, в нас тут вже введений певний логін і пароль, але якщо його немає, то це нічого страшного, тому що статиста працює і за контролем IP-адрес. Тобто бачить, що це Києво-Могилянська академія, просто якщо ви знаходитесь на кампусі. Взагалі можна собі створити свій аккаунт, і таким чином ви можете побачити, що тут можуть бути збережені різні, ну, давайте я зайду в свій аккаунт. Тут можуть бути збережені різні ваші улюблені документи, так, якісь favorites. Наприклад, якщо у вас є якась тема, за якою ви постійно стежите, ви можете підписатись на цю тему. І ось тут у favorites, у улюбленому, у вас постійно буде йти підбірка якихось нових матеріалів по вашій темі. Або my reports, мої звіти і так далі. Ну, зараз нас цікавить звичайне проведення нашого пошуку, тому що ми тільки зайшли і тільки починаємо користуватися. Зверху панель навігації, навігаційна панель, на якій нам вже будуть підказувати, куди нам краще зайти, і нас одразу ж будуть намагатися привернути нашу з вами увагу, тому що тут одразу ж іде Most Viewed Statistics, найбільші перегляди по різних статистиках. І нам уже тут пропонують статистика по Facebook – number of monthly active users worldwide, тобто Facebook – кількість по користувачам.
Instagram accounts with the most followers worldwide. Найбільш популярні Instagram аккаунти. Так, повертаємося. Statista, statistics. Далі, smartphone markets, number of apps available, і так далі, і так далі. Індекс Big Mac'а за 2021 рік. Тобто щось таке, що є дуже гарячою темою у суспільстві і в дослідженнях сьогодні, нас одразу ж намагаються привернути нашу увагу із першої сторінки. Або нам цікаві reports, тобто звіти. Пам'ятаємо, що звіт – це вже готовий текст, написаний кимось, і нам вже не потрібно нічого аналізувати, ми просто можемо скачати собі цей звіт і використовувати його у форматі PDF або PowerPoint, наприклад, якщо нам десь потрібно виступати із презентацією по якійсь тематиці, вже ця презентація навіть написана, зверстана за нас. Нам залишається тільки обрати, наприклад, ми хочемо Digital and Trend Reports, або Consumer Reports, або Politics and Society. Так, ну, наприклад, що нам може бути цікаво? Ну, давайте Politics and Society Reports. І нам одразу ж, знову ж таки, тут пропонуються найбільш такі гарячі тематики, тому що статиста точно знає, що найчастіше шукають. Так, нам пропонується тематика COVID-19. Diabetes in the United Kingdom, coronavirus, Halloween in the United States, migration in Norway і так далі. Ми можемо тут проводити свій пошук і шукати щось, наприклад, давайте food, те, що буде стосуватися їжі, sort by relevance, обрати найбільш релевантне або найновіше, ми обираємо найновіше. І тут буде всі звіти, які стосуються суспільства в даному випадку, те, що стосується їжі, споживання їжі по різним країнам світу. Ми їх можемо обмежити, наприклад, обрати конкретний регіон. Ну, що ми хочемо взяти? Звичайно, ми можемо обрати Україну. Я не впевнена, що тут буде багато звітів по споживанню їжі в Україні. Так, zero results. Давайте візьмемо щось, де може бути більша кількість документів. Ну, наприклад, нас цікавить Австралія. Також нічого. Можливо, я маю оновити. Або просто обрати всі. All. І вже звідси обрати, можливо, щось, що нам буде більше з вами цікаво. Обирати конкретну мову. Ну, в даному випадку, звичайно, що так, як це німецька база даних, тут в першу чергу будуть результати англійською і німецькою мовою. Content type. Обираємо тип контенту, який нас цікавить, або обираємо всі. Тип файлів PowerPoint, PDF або таблиця Excel-івська. І читаємо і обираємо те, що нам буде більш цікавим. Повертаємося на головну сторінку. Огляди. Ми з вами вже трошки подивилися в сторону наших оглядів. І пам'ятаємо наш автомобільний ринок. Так, він знаходиться тут. Обираємо якийсь інший ринок, який нас може цікавити. Ось, наприклад, нам пишуть, що сьогодні користувачі найбільше відкривають те, що стосується ринку охорони здоров'я. Відкриваємо Health Market Outlook. І дивимося те, що стосується ринку охорони здоров'я. І те, що нам може бути цікаво, наприклад, e-health, те, що стосується електронних, можливо, якихось додатків, вебсайтів, мобільних додатків, які стосуються здоров'я. Обираємо їх. Є загальна інформація, якась анотація, якісь факти із різних країн світу. Нам іде повний огляд того, що стосується електронних додатків, сайтів, тобто різних комп'ютерних програм, які стосуються здоров'я в різних країнах. Знову ж таки, обираємо конкретну країну, яка нас цікавить. Давайте візьмемо, можливо, щось, що буде ближче до нас. Візьмемо Польщу. Confirm selection. І в нас залишаються дані лише по конкретній країні, по Польщі. Так. Ми їх можемо переглядати у різних варіантах. Ось такі графіки, діаграми, або нам потрібна таблиця. Наприклад, нас цікавлять лише кількісні показники по кількості додатків, так, мобільних додатків, які стосуються здоров'я і які були вироблені у Польщі. Бачимо, що в 2017 році було дуже мало,
у 2025 році вже ця кількість дуже сильно виростає і так далі. Ну, я не є спеціалістом в цій тематиці, тому, можливо, хтось із вас, як економісти, будете більше з цим розбиратися. Тобто, огляди – це ось, такі кількісні показники, які також є і візуалізаціями. Тут можна обирати різні типи візуалізації по різним категоріям. Ну, наприклад, Global Comparison – це буде порівняння Польщі із різними країнами світу. А в нас із вами є конкретне завдання. Давайте спробуємо щось конкретне пошукати. Нам пропонується знайти все, що йде про ключове слово «інтернет». Тобто ми зараз з вами, наприклад, готуємося до написання нашої статті наукової, яка буде стосуватися інтернету. Це конкретне слово. Конкретне слово ми не беремо у лапки. І я не бачу сенсу у використанні тут астеріск, тому що якими можуть бути закінчення цього слова? Ну, в принципі, ніякими. Може бути тільки слово «інтернет», і біля нього може стояти якесь друге слово. Так? Тому просто пишемо слово «інтернет» і проводимо свій пошук, натискаємо search, наш пошук пройшов, ми з вами знайшли дуже велику кількість результатів. Бачите, спочатку в нас ідуть ось такі от червоненькі символи біля кожного результату, це означає, що це якась тема. Якщо ми зайдемо сюди в цю тему, ми з вами можемо побачити загальний огляд. Чи якісь ще посилання на інші документи. Це може бути трошки збивати з пантелику, особливо наших студентів, які хочуть одразу ж знайти текст, повний текст і його скачати. Їм потрібно це дуже швидко. А це означає, що в нас тут присутні якісь теми. Ми їх можемо звідси прибрати. Topics. Прибираємо звідси галочку, оновлюємо. Для того, щоб оновити сторінку, просто натискаємо на Enter. Теми звідси прибрані, і в нас залишаються лише якісь досьє, звіти, інфографіка, статистика і так далі. Що нам далі пропонується зробити? Нам пропонується залишити лише ті, де згадується Україна, і лише ті документи, які були опубліковані у 2020 році. Для цього нам потрібно використати фільтри Countries and Territories і Publication Date. Давайте знайдемо з вами ці фільтри. Вони знаходяться в нас знизу. От бачите, в нас є фільтр, про який ми з вами говорили. Пошук в нас буде широкий, wide або normal. Це будуть знаходитися найбільш релевантні результати. Або high будуть знаходитися лише дуже маленька кількість документів, але те, що дуже сильно відповідає нашому пошуці. Ну, так як в нас пошук іде просто по слову інтернет, то немає сенсу так шукати дуже сильні співпадіння, тому що слово є загальним, і інформація, яку ми зараз з вами знайшли по інтернету, є загальною. Отже, countries and territories. Ми можемо починати вводити назву нашої країни, Ukraine. Обираємо Україну і натискаємо Enter для того, щоб оновити сторінку. Бачите, в нас з вами, давайте трошки збільшу масштаб, у нас з вами вже тут є не лише те, що стосується інтернету, те, що стосується інтернету і України. Бачимо, Internet penetration rate in Ukraine, Internet usage in Ukraine, Internet usage in Ukraine за такі-то конкретні роки і так далі, і так далі. В нас іде мова про те, щоб ми з вами залишили лише ті матеріали, що були опубліковані у 2020 році, тому що в нас стаття, скоріш за все, вимагає щось дуже-дуже актуальне, щось дуже-дуже нове. Тому давайте у графі Publication Date, дата публікації, ми з вами оберемо, ну, нам пропонуються різні роки, обираємо 2020, натискаємо Enter або натискаємо кнопочку Refresh Search, тобто оновити наш пошук, оновити нашу сторінку. А в нас з вами залишається вже 22 документи, тобто число, з яким вже реально можна працювати. Вже там не кілька тисяч, а 22 документи, які стосуються інтернету та України і були опубліковані у 2020 році. Далі нам пропонується відкрити матеріал «Leading websites in Ukraine in October 2020». Знаходимо цей матеріал. Якщо ми його не можемо тут знайти, робимо Ctrl-F і починаємо писати назву «Leading websites in Ukraine». Так, думаю, що це воно і є. «Most popular websites in Ukraine by audience reach». Обираємо цей матеріал
І нам пропонується з допомогою інструменту правильного цитування процитувати матеріал в стилі APA. Наприклад, цей матеріал нам потрібен для написання наукової статті. Так, ми його знайшли, в нас все пройшло успішно, він у нас відкрився, ми можемо бачити, що це те, що відповідає нашій темі наукової статті. Так, ми хочемо дослідити саме це, а інформація є актуальною, їй можна довіряти, ми її знайшли в статіста, тобто можемо покладатися на цю інформацію. Ну, по-перше, в нас є ось такий красивий графік, так, який ми можемо переглядати, і тут кожне поле буде підсвічуватися. Наприклад, можемо бачити, які є найбільш популярні веб-сайти в Україні. На першому місці Google, потім YouTube, Facebook, Wikipedia, Розетка, Prom.ua, OLX, PrivatBank, Укрнет, Instagram, Synoptic.ua, Pravda.com.ua, NV.ua і так далі. Можна Expand Statistics, тобто розширити цей графік. І в нас додадуться іще і інші веб-сайти. Можемо переглядати їх або, якщо нам потрібно додати цей матеріал в своє вибране, так, пам'ятаєте, в нас у нашому профілі є можливість переглядати своє вибране або підписатися на якісь матеріали. І кожен раз, коли вони будуть оновлюватися, нам прийде сповіщення, що оновився той-то матеріал. Або якщо нас цікавить конкретна тема, ми можемо теж тут поставити зірочку біля конкретної теми. І кожен раз нам буде приходити сповіщення, що по вашій темі, наприклад, вас цікавлять веб-сайти в Україні, за кількістю відвідувачів, так, нам буде приходити оновлення, що з'явився новий матеріал. Get notified by email – це все ж те ж саме буде, але не в статіста, а вам на email будуть надходити сповіщення, що є нові матеріали по темі, яка вас цікавить. Можемо налаштувати, ми можемо поширити це на якісь веб-сайти або вставити їх в якісь соціальні мережі. І ось тут є кнопочка «Процитувати сайт». Виглядає вона як такий символ із лапками «quotation marks». Натискаємо на нього, і в нас є різні формати цитування, які ми можемо обрати. Наприклад, APA нам пропонується, так, якщо це суспільні науки. І нам потрібно лише Ctrl-C, Ctrl-C і Ctrl-V у наші списки використаних джерел та літератури. Тому що цей графік – це є також продуктом діяльності і продуктом інтелектуальної власності. Нам потрібно його процитувати, він не взявся з повітря, його хтось створив, і нам потрібно правильно послатися на цей ресурс, щоб дотримуватись академічної доброчесності. Тому ми додаємо правильне посилання на цей ресурс у свої списки використаної літератури. І, звичайно, що з правої сторони можемо бачити, звідки було взято ці дані. Є повністю вся інформація. Можемо скачати собі у форматі PDF. І в нас іде завантаження. Воно вже відкрилося. PDF ми собі вже завантажили. Будь ласка, PDF вже працює. Далі табличка Excel. Натискаємо, завантажується наша екселівська таблиця з повними даними. Це буде тривати якийсь час, бо вона має багато важити. PNG – це формат зображень, так, і в нас просто скачається повністю це зображення у форматі, який ми можемо вставити. Або як ілюстрацію у свій рукопис, або як ілюстрацію у якийсь текст, який ми пишемо. PowerPoint так само завантажується і відкриваємо у вигляді PowerPoint цей матеріал. Отже, будь ласка, можете використовувати статіста, це дуже полегшує час. По-перше, що нам не потрібно шукати у інтернет ту чи іншу статистику по якимось даним. Так, наприклад, нам потрібно знайти статистику по нашій тематиці дослідження, але ми навіть не знаємо, де можна шукати статистику. Починаємо шукати в Google і знаходимо щось не дуже актуальне. Але, власне, статистику можна знайти і навіть в Google. Вона є, вона викладена, але вам потрібно буде докласти власних зусиль для того, щоб її зібрати навіть у свої дані у вигляді таблиць. А статіста для вас це все автоматизує. І статіста дуже полегшує життя, тому що економить наш час. Економить наш час, в першу чергу, для того, щоб нам не потрібно було власноручно проводити такі пошуки в інтернет. Це все зібрано в одному ресурсі. А по-друге, статіста нам надає ці дані і у вигляді таблиць, і у вигляді зображень, і у вигляді презентацій, тобто і у вигляді навіть якихось звітів, тобто якихось текстів.
У статіста є ще дуже багато різних інструментів. Якщо ви зайдете на сторінку статіста, ви їх побачите. В нас просто немає часу із кожним із них працювати. Там є пошук публікацій по різним темам економіки. Там є ще якісь можливості налаштувати собі пошук по різним тематикам, які вас цікавить. Це все дуже інтуїтивно і дуже зручно, і можете цим всім користуватися. Я вам дуже дякую за увагу. Мене звати Олександра Ярошенко. Я працюю завідувачкою відділом обслуговування.